«Досить нас отруювати». Зранку у сквері Клюєва зібралися люди з плакатами. Кажуть, проблема викидів коксохімічного заводу і Петровки не нова. Проте останнім часом ситуація катастрофічна. Неможливо перебувати у власній квартирі. У нас вдома є алергетики, астматики. Вони зараз і так задихаються. Зараз август, період алергії. Но получается, что из-за выбросов ночью закрыты окна, кислорода нет, и еще и дополнительно угарный газ заходит в квартиру, и всю ночь буквально трубы дымят, дышать вообще невозможно. Кожен ранок ми прокидаємось, у нас закладений ніс, кашляємо трохи, тому що кожен ранок у нас сморід стоїть. Ми звертались на гарячу лінію, ми писали листи. Отримуємо відповіді, що буде перевірка, але поки що ніяких результатів немає, тому ми вийшли на мітинг. Ми будемо продовжувати требувати, щоб стало, як-то змінити цю ситуацію. Ми не можемо всі переїхати з цього району. На мітингу був присутній депутат міської ради Павло Головаха. Він вважає, що модернізувати коксохім економічно невигідно. Перебудувати його під нові норми викидів неможливо. Тому виробництво варто ліквідувати. Рішення об этом должны принять те, кто на нём работает, те, кто от него зависит своим здоровьем і своїм карманом. Членкиня громадської ради при Дніпропетровській державній адміністрації Тетяна Лампіка переконана, пан Головаха у цьому питанні переслідує політичні інтереси. Мовляв, він очолював департамент екополітики міської ради 4 роки і за цей час не ухвалив жодного рішення, аби змінити ситуацію на краще. І зараз він прийшов тут розказувати про те, що перед виборами, розказати про те, що він щось зробить в рамках агітації. Тобто я в цьому бачу маніпуляцію. Зрештою, людям запропонували зібрати підписи і призначити осіб, які будуть повідомляти про їхні скарги владі. Мене звати Ілона Катінкова, це Дмитро Мілешко. Ми самі головні ініціатори всього цього діла производства. Тому, будь ласка, можете нас вписувати, підписи нам, і все це буде у нас. І ми будемо далі звертатися і до президента, і кому угодно. Реакція поки прийшла від Держпродпоживслужби, яка передає дело в суд на остановку производства в связи с несоблюдением экологических норм. Мешканець Новокодацького району Євген Поляруш зауважує, проблему слід вирішувати через компроміс, влаштовувати громадські слухання, долучати чиновників і безпосередньо власників заводів. Кожен з нас, який сюди прийшов, хоче дихати чистим повітрям. Як це відбувається, це вже інший питання. Поэтому нужно искать решение, нужно сотрудничать с городскими властями, если такое возможно, с областными. То есть мы передали письмо и губернатору, и главе облсовета, также попробуем передать письмо президенту. То есть вот мы делаем какие-то усилия для того, чтобы что-то изменилось. Георгій Марков, Андрій Гречников. Новини 9 каналу.